Я вважаю, що сьогодні в Одесі існує латентний сепаратизм в особі міської влади. Я прекрасно розумію, що останнім часом цей латентний сепаратизм розповсюджується не тільки на Одесу, а на територію всієї України. Вони вже купують телеканали, вони вже в центральних ефірах здійснюють абсолютно відверту агітаційну, хочу наголосити, антидержавну проросійську пропаганду. І тому сьогодні це загроза загальна.